Вот, и бажаю вам успехи. Ну, так дуже коротко скажемо. Дякую, Олександр Матвійович. Тепер для того, щоб ми провели процедуру, я ще раз повідомляю. Регламент у нас такий. Організаційне мені питання буде проводити секретар нашої комісії, інженер першої категорії кафедри експериментальної фізики Литяга Любов Михайлівна. От вона буде оголошувати тему і прізвище, значить, магістранта, який виступити буде перед комісією зі своєю роботою, показуючи презентацію і коментуючи її зміст. Після того, як виступ завершений, до 10 хвилин ми даємо вам право, члени комісії мають право задати запитання. Просимо давати стислі відповіді по суті. От. І секретар комісії оголошує, які оцінки рекомендують науковий керівник і рецензент здобувачеві. Ми повинні з вами працювати ефективно так, щоб ми до 12-ї години це процедуру завершили, оскільки о 12-й ми з Олександром Матвійовичем беремо участь в захисті двох кандидатських дисертацій, і там треба все чітко проводити вчасно і відповідно до регламенту. Тому, будь ласка, слово надається секретарю комісії Литягу Любу Михайлівні. Будь ласка. Ну, я ще скажу, що усі члени екзаменаційної комісії вітають вас, наші випускники, з цією значною подією і бажають успіхів. До захисту роботи запрошується Усова Альона Олександрівна. Будь ласка. Тепер все хорошо? Видно, слышно? Да. Да. Все. Окей. А, вибачте за це. Давайте почнемо спочатку. Мене звати Усова Альона Олександрівна, я з групи Фу-64, це кафедра фізики кристалів. Тема моєї дипломної роботи – дослідження люмінесценції та оптичного пропускання рідкокристалічної дисперсії оксиду цинку. А наукові керівники – Бойко Юрій Іванович та Лисецький Олег Миколайович. Метою цього дослідження є винайдення особливостей взаємодії оксиду цинку з рідкокристалічними матрицями для подальшого використання результатів, переважно в електрооптиці. Дослідження складається з двох частин – дослідження люмінесценції та дослідження оптичного пропускання. Важливою проблемою у цьому експерименті був саме вибір матричного середовища, тому тут ми використовуємо три різних рідких кристали. В якості допонту ми використовували частинки оксиду цинку різного розміру 50, 25 та 10 нанометрів. Змішування зразків проводилося за допомогою звукового диспергатора, трохи вище температури переходу матриці в ізотропний стан. Після чого планувалася оптична комірка 20 мікроамперів завтовшки. Однорідність дисперсії контролювалася за допомогою оптичного мікроскопа. На цьому слайді представлені спектри оптичного пропускання рідкого кристалу М5 із додаванням оксиду цинку за кімнатною температурою. Максимум селективного відбивання М5 знаходиться на довжині хвилі приблизно 435 нанометрів. Можемо зробити висновок, що додавання оксиду цинку не впливає на його положення. Це свідчить про те, що допант добре розподіляється у матриці, вбудовуючись в вже існуючий орієнтаційний порядок. На концентраційній залежності було виявлено аномальне зростання оптичного пропускання із додаванням нанокристалів оксиду цинку. Після 0,1% ми спостерігаємо класичну, стандартну, майже лінійну залежність. Такий самий екстремум було отримано в літературі для дисперсії оксиду цинку в нематичному рідкому кристалі 5CB. Для подальшого дослідження аномальної концентраційної зони необхідно було порівняти поведінку композитів, легованих оксидом цинку в ізотропному стані та в рідкокристалічному. Інші використані матриці, окрім використаних на цьому слайді 3105, мають для цього занадто високу температуру переходу в ізотропний стан. Матриця 3105 була спеціально розроблена для цього експерименту і має температуру переходу 47 градусів.
На рисунку представлені температурні залежності для різних концентрацій. Як бачимо, в рідкокристалічному стані системи і зі збільшенням концентрації всі ці три концентрації знаходяться у зоні аномального екстремуму. Я, вибачте, забула це зазначити. І як бачимо, із додаванням оксиду церію це підвищує наше оптичне пропускання системи для рідкокристалічного стану, що є доволі незвичним. А після переходу системи до ізотропного стану чистий недопований зразок є все ж таки більш прозорим. Тобто цей результат є унікальним саме для дисперсії оксиду церію в рідкокристалічних середовищах. Дисперсії нанотрубок і кварцетину також не мають такої особливості. Це логічно викликає питання про причини цього відкриття. Бачите? Отже, нам потрібно замислитися над причинами цього дивного явища. Адже участь наночастинок у процесах поглинання та розсіювання залишається однаковою незалежно від агрегатного стану системи. Оскільки посилення оптичного пропускання спостерігається лише для рідкокристалічного стану, ми можемо висунути припущення, що причиною є саме наявність орієнтаційного упорядкування в цьому середовищі. Згідно з цією теорією, за малих концентрацій СО2 загальне пропускання системи посилюється за рахунок підвищення рівня розорієнтації молекул матриці. Однак цієї малої кількості виявляється недостатньо, аби внесок частинок в процеси поглинання і розсіювання переважив внесок розорієнтації. Для перевірки цього припущення ми дослідили кінетику оптичного пропускання композицій. Для початку розглянемо більшу концентрацію, 5%, що знаходиться далеко від зони аномального екстремуму. Можна побачити, що протягом перших 2500 секунд, це приблизно 40 хвилин, спостерігається зростання оптичного пропускання, після чого зразок стабілізується. Це пояснюється процесами агрегації. Агрегація – це процес скупчення частинок під дією міжмолекулярних сил витягання. Через це сумарна площа їх перерізу зменшується, і отже зменшується і їх внесок в процес поглинання і розсіювання. Як наслідок, ми бачимо, що збільшується оптичне пропускання. Це класична ситуація. А для малої концентрації оксиду церію, як видно, тут у нас концентрація 0,05%. Ми можемо побачити, що протягом перших 2500 секунд ми навпаки спостерігаємо незначне падіння оптичного пропускання із подальшою стабілізацією. А цей результат добре згоджується із висунутою теорією про причину аномального екстремуму. Тобто сумарний переріст такої малої кількості оксиду церію незначний, і процеси скупчення частинок не впливають якось істотно на те, що переріст зменшується. Отже, посилений вплив агрегаційних процесів на поглинання світла майже непомітний. Але для цих концентрацій процеси агрегації значно впливають на рівень розорієнтації молекул матриці. А після процесу скупчення наночастинки оксиду церію контактують із меншою кількістю молекул матриці і, як наслідок, утворюють менше центрів відхилення директорів від загального напрямку. Тож їх вклад в загальну розорієнтацію зменшується, і це зменшує прозорість. Тепер перейдемо до дослідження люмінесценції композитів. Збудження проводилося випромінюванням із максимумом довжини хвилі 275 нанометрів. На цьому етапі ми також зіштовхнулися із проблемою підбору матричного середовища, оскільки майже всі стандартні матриці, наприклад, стандартне модельне середовище 5CB, мають власну смугу люмінесценції, яка повністю перекриває випромінювання оксиду церію. І це робить неможливим подальше дослідження. Ми проводили дослідження з двома матрицями 805 та M5, що мають різні типи молекулярного передивокування та компонентний склад. У результаті ми отримали досить чітку смугу люмінесценції із максимумом на довжині хвилі 330 нанометрів. Це є доволі неочікуваним результатом, оскільки в літературі частинки оксиду церію, диспорговані у метанолі за тих самих умов, дають максимум люмінесценції 390 нанометрів.
А як бачимо, для другого графіку профіль люмінесценції для обох середовищ був однаковим, тобто ця смуга люмінесценції не є результатом збудження компонентів використаної матриці, а це люмінесценція саме наночастинок оксиду цирію. А, і також ці результати відтворюються для розробленої матриці 31.5. Як наведено на графіку, положення максимуму залишається таким самим, тобто 330 нанометрів. Також тут використовувалися наночастинки оксиду цирію різного розміру, і це також не змінило положення максимуму. Висновки наночастинки оксиду цирію добре вбудовуються у вже існуючий орієнтаційний порядок і не впливають на положення максимуму селективного відбування для хвилеостатичних матриць. Фотолюмінесценція, дисперсія оксиду цирію в кристалічних середовищах має максимум на товщині хвилі 330 нанометрів. Також нами була розроблена рідкокристалічна матриця 31.05, яка дає можливість досліджувати як оптичні властивості під час фазових переходів, так і люмінесцентні властивості дисперсії оксиду цирію. Було встановлено, що в залежності від концентрації допанту дисперсії оксиду цирію можуть як підвищувати оптичне пропускання системи, так і зменшувати його. Це є доволі незвично. І також була досліджена кінетика зразків в аномальній концентраційній зоні та визначено, що вони з часом зменшують свої пропускні здібності, що підтверджує теорію про походження цієї аномалії зі ступеню упорядкованості середовища. Дякую за увагу. Так, закінчено. Питання, будь ласка. Скажіть, будь ласка, цей матеріал, який ви досліджували, оскільки ви вивчали, як здійснюється оптичне пропускання і його ефективність, планується використовувати в якості якихось фільтрів, чи для чого ці дослідження були проведені, чи для того, щоб зрозуміти фізичну природу якраз взаємодії світлових потоків з цією речовиною? Будь ласка. Ну, оскільки ці результати нові і незвичні, багато ефектів проявляються лише для дисперсії оксиду цирію, а основною метою було просто винайдення якихось фізичних закономірностей в взаємодії між термодинамічними та оптичними характеристиками. Але ці результати, ми сподіваємося, що надалі можна буде застосовувати у сфері електроптиці в якості фільтрів для випромінювання або у якості підсилювачів для випромінювання, як ми вже визнали. Зрозуміло, дякую.